Військові з веденого загону українських повітряних сил повернулися додому з зони АТО. Вони служили в Авдіївці під Донецьком. За 2 місяці чоловіки змогли провоювати без втрат. На Київщині їх зустрічали колеги, рідні та близькі. Як вітали героїв, бачила і Марина Ансіфорова. Це вже 6-та ротація вояків повітряних сил. Цього разу ніхто з бійців не загинув. Були такі моменти, і дуже багато, коли тобто, там 30 секунд, і могло людини не бути. Знаєте, я кажу так, ніхто крім нас. Якщо кадрові офіцери не будуть там, то хто тоді повинен бути там? Зустрічають бійців рідні, друзі та колеги. На плацу вишикувалися ті, хто 2 місяці боронив Авдіївку. Вона за 3 кілометри від Донецька. Вояки кажуть, обстрілювали їх там майже щодня. Незважаючи на те, що ви були обстріляні більше 400 раз і системами артилерійськими, і градами, і мінометами, але вашу волю, ваше бажання захистити своїх близьких, своїх рідних, захистити весь український народ – перемогло все. Антоніна прийшла зустріти колегу. Для нього букет із синіх і жовтих квітів. Наші однослужбовці, якими ми служили в нашому центрі, не повернулися сьогодні. Ми дуже раді. Дуже чекали, постійно перезванювалися, спрашували, чи живі, чи здорові. Там все по-другому. Это словами не передать. Это надо почувствовать. Вот это теперь сім'я. Замість цих бійців в Авдіївку поїхав інший зведений загін. Понад 100 військових з різних регіонів України. Марина Анціфорова, Олександр Самойлов. Новини на Першому.